20 років вже Тетяна Купчинська зі своєю великою родиною займається вирощуванням рослин у контейнерах. Останні 10 саме у цьому розсаднику в Тячівському районі. Реалізувати свою мрію по-справжньому жінка вирішила в 40 років. Каже, для того, аби змінити своє життя і робити те, що любиш, ніколи не пізно. Жінка захопилася цією справою сама і захопила усю родину. Людина мусить залишити слід на землі від свого заняття. Наш слід, я зрозуміла, у створенні розсадника. І всі ідеї, які виникли тоді, що почали біля на присадибній ділянці біля будинку, почали там квіти, кімнатні, балконні, потім декоративні насадження, плодово-ягідні. І 10 років тому отримали тут 12 гектарів землі, і тут заснували розсадник «Мала Голландія». Саме в Голландії найкращий мікроклімат для вирощування рослин та дерев. Але пані Тетяна переконана, Тячівщина не гірша. Було б бажання розвивати такого роду заняття. Каже, недоцільно саме в їх місцевості вирощувати картоплю, краще обрати інший вид діяльності. А саме той напрямок, як що вирощування в контейнерах продукції – і саме в нашій тут у Логовині, тут теребля впадає в тису, мікроклімат дуже хороший, без вітрів, висока вологість. І саме напрямок вирощування рослин в контейнерах є економічно доцільний. Жінка каже, мріє, аби можливість розвивати свій бізнес в Україні міг кожен. Бажає, аби сім'ї організовували свою роботу разом та могли добре заробляти в себе на батьківщині. Для мене важливо, щоб от в Україні якби кожна сім'я на своєму місці мала можливість створити роботу собі і дати ще роботу людям, то ніхто б не виїжджав. Для мене все починається з сім'ї. І саме якщо буде допомога сім'ям в створенні якогось бізнесу в себе вдома, навколо себе, то буде розвиток в Україні. Спробувавши різні варіанти вирощування рослин, зупинилися на методі вкорінення. Всі рослини вирощуємо методом живцювання в основному і вкоріненням маленької частини рослинки. І садиться без коріння, з вкорінювачами, і коли вкоріниться, то утворюється ком коріння, який потім пересаджується в маленький, називається П9, горшочок 9 на 9 сантиметрів, автоматичною посадкою. У нас посадочні автомати. Жінка каже, тільки при вирощуванні максимальної кількості рослин можна досягти мінімальної продажної ціни. На сьогодні вирощує десятки тисяч рослин. На усі етапи росту таких рослин приходять подивитися і екскурсійні групи дітей. Ми проводимо дуже багато екскурсій профорієнтаційних для дітей і показуємо, що з якої малої рослини то росте, і спонукаємо до вирощування і до збереження навколишнього середовища, бо вирощувати дуже довго. Знищити можна раз, і нема рослини. Те, що дітям вирощувати та вкоріняти рослини цікаво, знають з власного досвіду, бо немалий інтерес до цієї справи проявляють і онуки пані Тетяни. Дітлахи навіть вже проводять майстер-класи із вкорінення для гостей розсадника. Раніше такі задатки побачила Тетяна Купчинська і у сина Олександра. Сьогодні чоловік працює ландшафтним дизайнером. В школі я ще любив робити якісь клумби, якісь коряги, шукав акваріуми, клеїв. В хаті 5 акваріумів було. З того почалося, потім переросло як в професію. Зараз займаюся зелененням. Щодо будинку, в якому мешкає родина, то його оригінальний дизайн важко не помітити. Він стояв років 2-3 просто поштукатурені стіни. І в нас підростала Поліна. Любила дивитися мультик «Маша і Медведь», і жінці, і мені я підтримав. Прийшла ідея в голову зробити якийсь такий будиночок в лісовому стилі. В родині кажуть, нових ідей ведення бізнесу, озеленення краю та навчання цього мистецтва інших людей чимало. А у двері цього розсадника завжди відкриті для любителів природи.